Доброго здоров'я, шановні подоляни! От уже й прийшла весна, і з інтенсивним ультрафіолетовим опромінюванням, з бажанням ходити роздягненим, побувати на пляжі, прийшли певні проблеми для нашого здоров'я. В першу чергу це проблеми шкіри. Цей важливий орган в організмі людини відіграє не тільки захисну роль, а й багато іншого дуже важливого. Завдяки шкірі організм отримує вітамін D, завдяки шкірі відбувається теплообмін. І для того, щоб ми могли з вами почути от професійну пораду, як захистити шкіру в цей період і які хвороби можуть виникнути від того, що ми з весни почали от спілкуватись на природі з незахищеною шкірою, ми запросили в студію лікаря-дерматолога Ірину Гордигагу. Доброго вам здоров'я, пані Ірино. Усім доброго дня та доброго здоров'я. Пані Ірино, розкажіть, от які самі великі небезпеки чекають людину весною? От які впливи на шкіру можуть бути найбільш агресивними? Потрібно розуміти, що майже усі шкірні захворювання – це є прояви наших внутрішніх проблем. Але в весняно-осінній період вони завжди загострюються, ці проблеми. Це пов'язано із впливом зовнішніх факторів, таких як і підвищення, зниження температури навколишнього середовища, і вплив ультрафіолетового випромінювання, також пил навколишній, який нас оточує. Тобто все це є причинами загострення усіх процесів, які у нас є в організмі. А от ультрафіолетове опромінювання, наскільки, на вашу думку, це є агресивний фактор для шкіри? Ультрафіолетове випромінювання, воно не є завжди агресивним. Це залежить від дози, кількості, тобто як ми його використовуємо. Зачастую ультрафіолетове випромінювання використовується в дерматології як із лікувальною ціллю, тобто не потрібно його боятися. Але потрібно бути насторожі, тому що зараз йде тенденція до відвідування соляріїв передчасно, тобто люди готовляться до літнього сезону. Але потрібно бути обережним, особливо пацієнтам, які мають на шкірі якісь дефекти, або родимки, або папіломи, або неоси. Тобто передумова, за якою потрібно завжди спостерігати і бути насторожі. А більш агресивним є штучне ультрафіолетове випромінювання чи сонце? Більш агресивним є сонячне випромінювання, тому що штучне ми можемо відрегулювати кількість відвідувань, ми можемо відрегулювати тобто, цю хвилю. Так, яка це буде повинна... дозована? Це буде дозована дія. Тому певна річ, що це корисно якби підготовлювати шкіру для того, щоб не отримати в перший же ж весняний день опік шкіри або якийсь фотодерматоз, ну, тобто алергічну реакцію на сонячне випромінювання. Якщо навколишнє сонце, ми не можемо відрегулювати, тобто яка це хвиля, як вона попадає, чи ми захищаємо, чи ми не захищаємо цей період нашу шкіру. Дуже часто забуваємо одягнутись, да, і маємо таки, навіть такі випадки. Так, і так буває також. А які ще хвороби загострюються шкірою? Досить часто весною загострюються такі шкірні захворювання, як акне вульгаріс, тобто вугрева хвороба. Це є і псоріаз, це є і атопічні, алергічні дерматити. Зачастую прояви також мають запізнілі діагностики або недолікованість. Це грибкових різних захворювань, які у нас ще були в осінній період. Люди не звертали увагу, тобто зимній період – одягнулися і не бачимо. А весною всі роздягаються і всі бачать ці зміни, виходить, на шкірі, нігтях або волосю. То от варіант от косметологічного догляду за шкірою є вкрай важливий. А що робити людям, у яких є папіломи, і вони вважають за доцільне не показувати їх, але ж потрібно йти на пляж. Потрібно все-таки ходити в одежі, яка відкриває частину тіла. Це виліковна хвороба? Папіломи або папіломатоз зачастую це
це захворювання, яке проявляється на шкірі різними висипами, тобто вони можуть бути різного вигляду і на ніжці, і плоскі ці папіломи, вони можуть турбувати пацієнта, тому що в основному це розташування у м'яких таких зонах, це шия, підмишкова ділянка. Тому в таких випадках ми все-таки порадою є максимальне видалення таких елементів, якщо вони постійно піддаються травматизації. Так? Тому бажано, звичайно, позбавлятися таких елементів, моя би порада. Якщо вона не турбує вас, так, ви її абсолютно не травмуєте, тому тоді не потрібно видаляти чи якось звертати. Єдине, потрібно завжди пам'ятати, що контроль будь-яких елементів на шкірі повинен бути. Тобто зміна кольору, зміна розміру, зміна, там, якщо це була волосинка росла з цього елемента, вона випала так, це все є передумовою, насторогою, що потрібно звернутися до спеціаліста, який кваліфіковано огляне і зробить висновок або пораду, потрібно видаляти чи не потрібно видаляти цей елемент. А народні методи, які використовують для лікування папілом, це дуже небезпечно. З народних методів єдиний момент, який я можу порадити, це методи для підняття імунної системи. Це єдине. З приводу видалення от різних кислот застосовано. Дуже небезпечна ця є проблема, тому що пацієнт він не може самостійно повністю видалити елемент, зачастую він його просто травматизує і цим самим загострює сам процес. І можливо, все-таки це пухлина. Це можливо, це доброякісна ніхто пухлина. Ж, ну, так, це і, потрібно розуміти, і що діагностика, то, самодіагностика – це є небезпечно, звичайно. Що вона може бути недоброякісною, тільки до спеціаліста, шановні подоляни. Тільки до спеціаліста, тому що є випадки, коли доброякісні процеси, після такої частої травматизації не раз до мене звертаються, і тим пробували, воно збільшилося, воно зменшилося, воно підкровоточило, і одним прекрасним моментом це перетворюється на злоякісний процес. Тому… Самолікуванням не займатися. Ні в якому разі не займатися. Пані Ірина, ще грибкові захворювання. Все-таки, частіше за все, це вражаються... Шкіра, нігті, волосся. Да. Ну, це стоп, да? Це ступнів. Оніхомікоз, так. Ну, грибки потрібно... Також обов'язково звертатися до спеціаліста, тому що пацієнт не може самостійно кваліфіковано відрізнити, чи це дійсно грибкове враження, потрібно проводити лабораторні обстеження, здавати ці самі аналізи, так? Тобто лабораторно підтверджувати, і тоді грамотне буде лікування підбиратися. А просто самостійно чимось займатися тими самими народними засобами, або в аптеку прийти, там, придбати ті самі протигрибкові препарати – потратити не просто так кошти, не мати результати. Звичайно, тому що має бути комплексна дія, має бути не тільки всередину препарати протигрибкові, а ще препарати наружні, які вам спеціаліст має підібрати відповідно. А наскільки от сучасне лікування грибкових вражень ефективне? Достатньо ефективно, тому що наука шагнула достатньо вперед. Буквально, якщо це, звичайно, шкірні, так, грибкові захворювання, питання вирішується за 2 неділі. Так? Якщо це, звичайно, нігтєва пластинка, там потрібно довше якби, стимпограція, тому що нігті у нас повільно ростуть, нам потрібно цю пластинку повністю звільнити від цього грибкового захворювання і потрібно дочекатися нового здорового нігтика. Тому тут вже від півроку і до року, звичайно, повинно бути лікування. А є засоби профілактики від грибкових вражень шкіри? Самими кращими засобами профілактики – це є самогігієна, тобто своя мочалочка, своя розчосочка, свої тапочки. Якщо сауна, баня, лазні, обов'язково з собою все потрібно брати, всі засоби гігієни. І якщо є якийсь елемент, який вас насторожує, ніякому випадку не займатися скрабуванням, розтиранням, розпарюванням. Тобто ви цим самим можете рознести цей процес по всьому тілу. Ви знаєте, що для мене, як для спеціаліста, який бачить людей з імунодефіцитами, то дуже часто грибкові враження є в таких пацієнтів. І ці враження генералізовані. Вони вражають і шкіру, і слизові оболонки. Це ще, мабуть, один з проявів такого загального імунодефіциту. Це можна так признати? От у людей, які не...
Можна сказати так, що усі ми маємо контакт з тими самими грибками, бактеріями, вірусами. Не всі ми хворіємо так, цими захворюваннями. Потрібно мати певні передумови. Повинна бути травмована шкіра, тобто де має бути збудник проникнути в наш організм. І, звичайно, повинна бути ослаблена імунна система, коли організм не може самостійно справитися з цим процесом. Чому наступає генералізація? Тому що організм не може обмежити цей процес в одній зоні. Тому, відповідно, бактерії себе дуже чудово почувають з тими самими грибками, розсіваються по всьому організму. І знову ж повертаюся до того, що ми самі собі допомагаємо цій генералізації. Тремо, чухаємо, вирізаємо. Тобто, ну, люди абсолютно легковажно ставляться. Зашкоджують цей стан, навпаки не покращують. Так. І самолікування, воно теж є, ну, по-перше, втрата коштів, тому що аптеки, на жаль, продають різного плану ліки. А по-друге, ефект від того буде дуже маленький або ніякий. Ви знаєте, що ще одна хвороба шкіри, яка відома всім, і яка, на жаль, весною ставить людей в таке от положення все-таки захиститись, не показати ці місця, вітіліго. Який зараз сучасний підхід до надання допомоги таким? Вітіліго – це достатньо складне захворювання, хронічне. Ми пам'ятаємо, що це нездатність меланоцитів, тобто виробляти оцей пігмент меланін. І відповідно від цього виявляються депігментовані зони. Насамперед, тобто ультрафіолетове випромінювання, здорова шкіра загорає, а вражена ділянка шкіри, вона не виробляє меланін, тоді виникають ці пігментні плями, виходить. Видно, да, дуже чітко на шкірі. Так. Тобто етіологічно ми не можемо вплинути на фактор, який виникає це захворювання. Єдине, що ми пацієнтів проводимо з ними бесіду, розповідаємо, як потрібно за собою доглядати, які препарати наносити на шкіру, що потрібно робити для того, щоб зменшити оці прояви, для того, щоб людина комфортно себе почувала в соціумі. Є певні методики того самого ультрафіолетового випромінювання, так, але це в лікувальних закладах повинно відбуватися по певній схематичній системі. Тобто, ну, такого. А ефективного лікування цієї хвороби немає. Сказати от запросто там пацієнтам, що ви там щось купіть і приймайте, це все-таки буде не зовсім чесно. Звичайно, буде не зовсім чесно. Да. Тобто, коли мене запитують, дайте мені гарантію, що я вилікуюсь, ну, таких гарантій ніхто вам не дасть. Да. І та реклама, яка зараз так наводнює, наприклад, так, інтернет, тому що приходить весна і там все це процвітає, тому що хтось так на цьому заробляє, вона не є правдивою. Це не є правдивою. Єдине, косметично ви можете проблему цю вирішити, тобто зменшити оцей перепад пігмент і непігментовані шкіри, тобто це і там пілінги, і лазер технології різного типу, вони косметично сприяють от зменшенню цього ефекту, тобто, ну, щоб не так воно візуально видно було. Але зачастую такі пацієнти користуються препаратами, які маскують такий дефект в основному. Да, і це є надійно, і так потрібно змиритись жити з такою хворобою, тому що це навіть не зовсім хвороба, на мою думку. Це навіть не зовсім хвороба, да, тобто це не заразно, абсолютно контактно, да, боятися тут не потрібно, бути завжди впевненому в собі, життєрадісному, да, жити повноцінним життям потрібно жити. Да, це так проявляється на шкірі, да, такий маленький генетичний дефект, скажімо так. Так, да, так. А ще є така хвороба, яка вражає молодих людей, яка є дуже проблемною для молодих, особливо це починаючи з шкільного віку. Я думаю, що от акне, наприклад, акне. А, акне, що робити, да, приходить весна. Теж, ну, це ще й шкіра лиця вражається. В основному це шкіра лиця, хоча може бути і спина, і шия, декольте. Ну, загалом це, звичайно, шкіра обличчя. Як ви сказали, дійсно, це молодий вік, з 12 до 25 років, це відсотків 80. Але є у нас відсотків 20, це після 25 років теж зустрічаються випадки з таким захворюванням. Тобто, які причини цього захворювання, от як вважають зараз дерматологи?
Причини завжди у нас комплексні, завжди різні, тобто це не одна причина, тобто наявність тих самих бактерій на шкірі, це є просто передумовою. В основному, яка причина? Тобто в нормі сальна залоза, вона завжди з'єднана з волосяним фолікулом, в своєму процесі життя вона виділяє сальні залози, сальний жир, який зволожує шкіру, покриває і утворює гідроліпідну мантію, тобто захисну систему нашої шкіри. Але з тих чи інших причин може бути два фактори. Або забагато виділяється цього шкірного сала, і тоді жирна ця шкіра обличчя, так, у нас турбує. Або у нас плюс ще йде закупорка, тобто зверху наростає цей кератоз шкіри, і відбувається те, що у нас в цій сальній залозі є бактерії, які відповідно в закритому приміщенні, вони себе комфортно почувають, в них є харчування, що, і вони починають запальний цей процес. Тобто це появи цих маленьких пуст, як дерматологи називають, а в народному це прищики, так? Тобто таким чином відбувається запальний процес на шкірі. Також сприяючими факторами це є порушення або шлунково-кишкового, з боку шлунково-кишкового тракту, або це різні порушення, якщо це жінки, тобто так, що це? Ще дуже важливо знати от, для глядачів. Так. Знаєте, що це спроби от, лікувати ці захворювання антибіотиками. Використання протимікробних засобів ефективно чи ні? Протимікробні засоби, вони завжди дають свій ефект, але їх потрібно грамотно і правильно підбирати. Не потрібно постійно на них якби перебувати, тому що це зменшує ефект. Це повинен бути короткий курс, за яким ми локалізуємо, зменшуємо запальний процес. Далі ми таких пацієнтів переводимо на домашній догляд, який має бути специфічний за цією шкірою. І періодично просто такі пацієнти використовують лікувальні засоби в своєму житті, але це не повсякденно. Тобто лікування повинно займати в нас 2 неділі разом з антибіотиками, як і всередину, так і наружно використовується. А косметичні засоби, які використовують в от вільно вони продаються з протимікробними речовинами, зразу туди заложені, наприклад, мило, креми. Наскільки це корисно, наскільки це можна використовувати безконтрольно, на вашу думку, для хворих з акне? Безконтрольно використовувати, звичайно, не можна. Потрібно завжди пам'ятати, що чим більше ми будемо звільняти шкіру від тих самих мікробів, тим більше ми порушимо цей захисний бар'єр шкіри. Тобто засоби по догляду повинні бути нейтральні, без одушок, без ароматизаторів, без красителів відповідних. Вони не повинні пересушувати шкіру. Обов'язково після того, як ви вмили личко там, чи спинку, це повинна бути тонізація, використовуються тоніки, також нейтральні, без спірту обов'язково. І також застосовується, якщо це вже літній період, зволожуючи основному крема, якщо це зимній період, то це йде більш живлячий крема. Тому що, в принципі, кисть залози, чим більше ми її будемо висушувати, тим більше вона себе буде зажирняти. Тобто це ми створюємо замкнуте коло. Нам потрібно його розірвати, нам потрібно вмити і захистити обличчя. І обов'язково, так як у нас вже передача про літо, про сонячне випромінювання, дивитися потрібно на препарати, ті самі зволожуючі крема з SPF-захистом. Тобто, якщо це звичайна шкіра, не схильна там, до куперозу, до пігментації, хоча б 10-ка. Повинно бути, якщо це вже йдуть проблеми різні на шкірі, це повинно бути хоча б SPF-30. Не обов'язково, це повинно бути 50. Потрібно розуміти, що це маркетинговий так, хід, скажімо так, наших виробників. Тобто 30 SPF достатньо для того, щоб захистити нашу шкіру. Єдиний момент, потрібно пам'ятати, якщо ми потіємо десь, так, потрібно підмащувати ці ділянки, тому що піт нейтралізує цей SPF-захист. Тобто не дивитися на високу концентрацію SPF, а потрібно пам'ятати, що періодично потрібно його довикористовувати, якщо це жаркий період літа, наприклад. Знаєте, що, пані Ірина, я прихильник індивідуальних консультацій і такого тісного зв'язку між пацієнтом і лікарем на період лікування, прям з мобільними телефонами. Так. Це дуже важливо, тому що лікарські засоби, і косметологічні, можуть нести в собі багато небезпек. Від алергії до інших різних наслідків. І своєчасний цей зв'язок дає можливість вчасно відмінити препарат і отримати інший вид допомоги.
вражають ще підшкірні кліщі. Шкіру, що це таке, як проблема, це діагностується? Проблема демодекозу або рожеві вугрі, як ще називають. Це, в основному, в принципі, це хронічне захворювання, яке виникає на фоні враження от кліща цього роду демодекс. Знову ж таки, повертаючись до цієї проблеми, можна сказати так, що демодекс є майже у всіх на шкірі. Тобто, якщо зробити обстеження з висипом людей, взяти 100% і без висипу, то в 50, що там буде висипний кліщ, а в 50 не буде висипний кліщ. Тому при діагностиці таких захворювань потрібно дивитися не тільки наявність кліща, а ще його кількість при постановці діагнозу. Тобто це, в принципі, є передумовою, так? Але ніхто не дає гарантії, що цей кліщ через місяць, через два, через три почне себе проявляти. Так? Тобто, якщо на шкірі з'являється почервоніння, на маленьке таке висип, виходить, незрозуміле, це потрібно знову ж насторожувати, звертатися до фахівця, тому що тільки фахівець правильно віддиференціює, чи це акне, чи це кліщ, чи взагалі, да, можливо, прояви. Лабораторним методом, так, да. Обов'язково лабораторна методика потрібно використовувати, це і посів береться з рани, разом з антибіотикограми підбирається правильно антибіотик, не для того, щоб, скажімо так, нагружати організм іншими непотрібними ліками. Пані Ірина, ще таке важливе захворювання, яке, на жаль, зустрічається у населення, це псоріаз. От які зараз підходи до цього лікування, щоб людина весною могла все-таки вільно себе почувати і не було от відчуття, що щось не так? Потрібно пам'ятати, що псоріаз – це теж саме хронічне захворювання шкіри, яке от весняно-осінній період зачастую здає загострення. Тому лікування чи підбір рекомендацій завжди проводиться індивідуально. Тобто після огляду пацієнта встановлюється стадія процесу, чи це загострення, чи це ремісія, чи це стаціонарна стадія. Тобто від цього вже будуть далі рекомендації, як себе потрібно поводити. Якщо правильно підібрати лікування і пройти оцей цикл, тобто ми можемо добитися стійкої ремісії, так? Але потрібно пам'ятати, що будь-який шкірне захворювання, будь-який процес, ми його можемо спровокувати нашими зовнішніми діями, особливо вживаннями, це нездорової шкіри, нездорової їжі, це фастфуди, це надмірне вживання солодощів, особливо шоколаду, і це надмірне вживання бульйонів, тобто екстрактів, наварів в своєму раціоні. Тобто ці обмеження вже призведуть до того, що загострення буде значно менше. Значно менше. Так, і дуже часто ультрафіолетове опромінення приводить до того, що псоріаз проявляється значно рідше і в так, меншій так, площі. Є методики також так. Ультрафіолетового опромінювання псоріотичних бляшок, але це відповідно не в загострення, це коли людина вже в стабільному стані. Це йде як профілактика наступного загострення. Пані Ірина, що ви побажали подолянам, от, які вступають в літо, як лікар-дерматолог? Я би побажала, звичайно, слідкувати за своїм здоров'ям, звертатися вчасно до кваліфікованих спеціалістів, не займатися самолікуванням і пам'ятати, що не потрібно вирішувати проблеми своїми руками, а потрібно вирішувати проблеми за допомогою грамотних, спеціально навчених для цих проблем спеціалістів. Дякую вам за сьогоднішню зустріч. Я думаю, що нашим глядачам все це було дуже цікаво. І ми все-таки змінили думку і ставлення багатьох до хвороб шкіри і до тих людей, яких вони знають, які мають хвороби шкіри. Прошу. Шановні подоляни, я вважаю, що нам потрібно загорати. Це нормальна справа, нам потрібно бути літом в літній одежі. І якщо в когось є хронічні захворювання шкіри, то ви знаєте, що область має багато спеціалістів, які нададуть вам кваліфіковану консультацію і допоможуть в подоланні цього захворювання. Або нададуть таку допомогу, яка призведе до зменшення рецидивів. А це теж дуже важливо. І я хочу, щоб ми ще розуміли одну річ, що ми все-таки людей, які мають хронічні захворювання, підтримали. Ця підтримка дуже важлива для них, тому що людина, яка живе з хронічним захворюванням, вона
взагалі дуже важко її. І наша підтримка завжди допоможе їй бути більш працездатною, більш здоровою і, я думаю, більш щасливою в житті. Я дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами. До нових зустрічей. Будьте здорові!